Ну що ж, правила здорового харчування на кожен день. Вже готова нам розповідати дієтолог Ольга Яценко. Чи можна їсти після 18:00? Зараз ми або спростуємо, або підтвердимо. Доброго ранку! Доброго ранку! І з того і розпочнемо. Чи можна все ж таки їсти? Я розпочну з вечері. Вечеряти після 18 години, щось перекусувати. Так, я думаю, що зараз вже ні для кого не секрет, що після 18 години все-таки їсти можна. Вечеря життя має бути... починається. Життя, да, в когось ще тільки життя дійсно починається після 18 години. Вечеря, запам'ятайте, вечеря має бути за 2-3 години до сну. Знову ж таки, якщо ви лягаєте спати дуже пізно, там як на карантині. Як на карантині, скажімо, так. Правду. І в першій годині, і у другій, да, то вечеря там в 6-7 годин вечора, вона трошечки, ну, скажімо так, трішки буде... Будемо голодні. Будемо голодні, так. Да. Але і так спати пізно, ну, це вже інша тема, да? Здоровий сон – це інша тема. Старатися теж лягати спати в той день, в який ви проснулися. До 12 години краще, там взагалі до пів 11. Так, що ми з'ясовуємо, що їсти все ж таки можна після 18 години, якщо ви знаєте, що ви будете лягати спати. Так, звичайно, я ще хотіла біля 10-11 навіть години. Так, тобто в 7 годин вечора ми ще можемо повечеряти, але я ще хочу зауважити, що вечеря має бути повноцінна вечеря. Це не перекус, там 10-20 грам творожка там, і чашечка там кави чи чаю. Да? Тобто вечеря має бути нормальна, повноцінна, щоб ми ситненько поїли, щоб ми вже не бігали до холодильника Серіал через годину. Серіал дивилися до першої години спокійненько. Спокійно, так. За булочками, за халвічками не бігали. Не відкривали дверцята холодильника, да, кожних півгодини. Ви сказали, що щодо вечері, зрозуміло, що повноцінна вечеря. Тоді наступне запитання логічне. Яка ж вона повноцінна вечеря? Значить, повноцінна вечеря, дивіться, є зараз такі думки, що ввечері не можна їсти вуглеводи. Тобто вечеря має бути, наприклад, салат і щось білкове. Чи це буде рибка, чи це буде м'ясо на пару, чи запечене. Да? З іншої сторони, треба дивитися на ваш спосіб життя. Якщо ви є досить активною, то, в принципі, і вуглеводи ввечері, наприклад, там, 2 ложки каші, вони також не завадять. Тобто вечеря має бути обов'язково, білок має входити. Це може бути, наприклад, омлет, так, омлет і там порція овочів. Вони можуть бути чи запечені, чи порція салату, так? Або це може бути там навіть там хлібці, там теж тим самим там салатом і теж якийсь білок. Тобто така повноцінна ситна вечеря має бути. Зрозуміло. Давайте тоді знову ж таки до сніданку перейдемо. Ось у нас щойно ми подивилися варіанти сніданків, вони різні. От які саме сніданки ви б зараз радили нам, тому що ми перебуваємо вдома довго. І, наприклад, якщо, ну, по собі знаю, їсти зранку тільки вівсянку, то тобі через годину-півтори дуже вже хочеться їсти. От чим ви радите снідати, аби дійсно не витрачати багато часу на те приготування їжі? Тут, знову ж таки, є декілька варіантів сніданку. Якщо ми говоримо про те, що ви не наїдаєтеся вівсянкою, значить, по-перше, її можна просто доповнити ще, наприклад, сухофруктами, там, чи ложечкою меда, і там горішки додати. Тобто це нам продовжить трошечки ситість. Такий варіант з вівсянки... Але теж ненадовго. Ненадовго, так. Тому такий на варіант, півгодинки. На півгодинки ще, так. Тому що може бути варіант, наприклад, там, вівсяно-млинець. Всі про нього чули, начинки можуть бути різні, чи це буде солодка начинка, чи це буде там з червоною, ну там з рибкою, наприклад, там із вершковим сиром, так? Такий варіант. Далі може це бути омлет, це може бути щось творожне. Ви вибираєте, дивіться, є люди, яким дійсно, наприклад, вівсянки, особливо зараз, хто веде такий більш пасивний спосіб життя, то в нас знижена рухова активність. В принципі, вівсянка вранці, так як я вже сказала, додати там ще горішки, також вона можлива. Хто відчуває голод уже після годин, то краще з'їсти щось білкове, так як я вже сказала, це може бути чи омлет, наприклад, чи щось з творога, да? Там, чи творожна запіканочка, чи просто творог з якимось фруктом. Зрозуміло. Переходимо до солодощів, адже всі знаємо, що попити чайку та ще й з цукерочкою, ну це ніхто не заважає зараз, тим більше. Так. Я бачу, що ви принесли такі гарні смаколики. Що це за продукти?
Я приготувала такі цукерки. Це такі, ну, скажімо так, натуральні корисні солодощі. І основний інгредієнт цих цукерок – це булгур. Булгур – це каша, булгур, правильно? Так, булгур – це каша. Ви я її відварили? Відварила, приготувала, приготувала. І далі там інгредієнти. Давайте по черзі. Зараз всі слухають. Я хочу просто взяти в руки, аби, можливо, оператору було легше наїхати і подивитися на… Ніхто б ніколи не сказав, що це булгур. Ну, я б могла подумати, що це Рафаело, що це якісь трюфелі, так, можливо. І на смак вони дійсно, там навіть булгур не відчувається, вони є так, дійсно смачні. З цього моменту зупиняємося і розпочинаємо. Як ви варите булгур? Булгур відварюю в пропорціях одна склянка, наприклад, булгуру, дві склянки води. Відварила булгур. Один до двох, як звичайна крупа. Так, відварила і дала трошечки, щоб воно застудило. Застудило, так. Угу. Далі, ну, якщо брати там на одну, я робила подвійну порцію, так? На одинарну, на одну порцію нам потрібно 100 грамів булгуру вже готового відвареного, 10 грамів кокосової стружки, також ще можна додати горіхи, теж їх подрібнити, угу, так, для початку. Горіхи там грамів 20, наприклад, 20-30 грамів горіхів, їх можна підсушити. Волоський горіх, волоський горіх. Можна будь-який горіх. Перетертий, можна, або, та, можливо, якийсь блендері вирити. Блендері, так, да, блендері, тобто його подрібнити так треба максимально. Цукор даєте туди? Ні, ці цукерки, вони з медом. Ага, просто мед, ложечку меду. Ложечку, так. Да. Оце якщо все? Мед, сухе молоко. А сухе молоко сухе там ще є? Сухе молоко, то скільки? Там є 20 грамів йде також на порцію сухого молока. На 100 молока. Грам 20 грам? Так, 20 сухого грам. Молока. І 60 грамів, ну, в оригінальному рецепті йде кокосове молоко, але я використовувала звичайне наше молоко 2,5% жирності. Можна вершки додати, 60 грамів має бути на порцію. Все це гарненько, потім і мед, я вже сказала, так, так, підсолоджувач. Бо на ваш смак це може бути якийсь інший цукорозамінник. Якщо вдома немає, я думаю, що мед вдома знайдеться, тому що, наприклад, там стевія не в кожного, вона вдома є, так? А мед, думаю, знайдеться вдома в кожного. Все це перемішали гарненько вологими руками, так сформували шарики і вкали так кульки. А, до речі, я ще забула, що самі ці цукерочки теж входить в какао. Какао, 20 грамів какао. І ще какао всередину. Так, какао всередину, і в какао можна їх так от обваляти, виходить, і в кокосовій стружці окремо. І так уже на… Варіант десерту, так, тобто, дуже прекрасно. Виходить, що основа у нас йде булгур, а там вже за своїм смаком. Можна і сухофрукти додати, типу там фініка, наприклад, да? Він теж дасть таку солодку нотку, і не потрібно навіть буде додавати меду, наприклад. Можна додати банан. Ну, тобто, політ фантазії тут уже. Кулінарні здібності можна перевіряти і перевіряти. Так, все ж таки про цукор. Які сьогодні продукти, ви б сказали, такі найбільш шкідливі, і от ви працюєте з жінками, які саме мають зайву вагу, які продукти вони здебільшого вживають? Що призводить до тих таких зайвих кілограмів? Все-таки я б сказала, що це зловживання випічкою, так? Випічка, всі такі ці мучні булочки, здобні мучні продукти. От вони відкладаються в нас на талії. Да? Скільки ж вони їх їдять, що от ми бачимо, що, ну, дехто дійсно має вже такі форми, що вже я не знаю, скільки років вони це їдять. Справа в тому, що така зайва вага, вона набирається не тільки від, наприклад, від якогось конкретного, наприклад, там, від солодощів, да? Від малорухливого способу життя, від переїдання в загальному, да? Не тільки там солодощами, да? Зловживання. Це і жирна їжа, це і смажена на їжа, тобто, всі тобто ці, це цілий комплекс, шкідників. Так, це не тільки так, одні ви сказали, булки, що там булочки шкідливі. Так, що ще б ви не радили? Знову ж таки, жирна їжа. Жирна їжа. Жирна їжа, так. Жири, це що? Дивіться, жири, вони взагалі для жінок особливо, вони дуже корисні, тому що це і шкіра, і волосся, і наші нігті, да, гарний стан шкіри. Жири корисні, вони потрібні. Але якщо ми говоримо, навіть шматочок сала, да, для любителів сала, зараз скажу, його там, якщо там порція 20-30 грамів в день, але не кожного дня, його теж можна вживати. Просто тут головне зрозуміти для себе, має бути чітка порція, має бути норма. Якщо людина вміє вчасно зупинитися, так, то будь-який продукт в маленькій дозі, він не зашкодить. Але якщо це йде таке
хронічне переїдання, да, і така звичка багато їсти. Багато їсти, да. З'їсти, поки вже там аж не, ну, там, до тошноти буває, да, там вже відчуваєш до важкості в шлунку, да, от людина їсть, їсть. Ну це вже навіть такі психологічні, мабуть, навіть більше проблеми. Заїдають якісь певні психологічні проблеми. Їжа – це найпростіший спосіб отримати задоволення, тому що вона в нас завжди під рукою, в холодильнику, особливо зараз на карантині ми знаходимося, да? Ось щось сумно стало, там немає там настрою, от відкрила холодильник. А це регулярно. А це регулярно. Холодильник відкрила, щось там хапнула і немає такого, знаєте, немає прийомів їжі таких нормальних, да, там 3-4 рази, а постійно ці щіп куснула, там щось хапнула, там ложечку з'їла, а там відкрила шухлядку, де солодощі, цукерочки якісь там завалялися, да, обов'язково. Тому треба себе організувати, створити правильний режим дня, їсти нормально, гарними порціями, наїдатися, не голодати і все буде добре. Дуже, дуже гарні поради. Наостанок хочу запитати щодо водного балансу. Скільки зараз, от весна, літо, потрібно пити води? Щодо води, дивіться, значить, так, знову ж таки, одної думки про те, скільки потрібно пити води, її зараз немає. Але в середньому, скажу так, десь в середньому 1,5 літра чистої води. Це, ну, ми повинні розуміти, наприклад, що овочі, фрукти, там 90, да, майже відсотки води. Навіть приведу приклад, що, звичайно, ці, знаєте, бублики такі, да, хто любить, там 30% теж складається він з води, тому навіть тверда їжа, вона також містить воду. Да. І люди, які не вживають, ну, є люди, які взагалі воду не п'ють, там чай, кава, там, і їм, в принципі, якби організм і не треба, да, води. Тому що ми її отримуємо з продуктів харчування, там, з напоїв, але це, ну, не така вода, яка, якщо, наприклад, ви хочете схуднути, то воду потрібно обов'язково включити в свій денний раціон і пити за півгодинки до їжі по склянці води. Ну, і говорю, в середньому, кажу, десь приблизно, ну, 1,5 літра, тому що для кожного ця різна буде норма, але в середньому так до 1,5 літра води. До 1,5 літра води. Ага. Ну, чистої. Що ж, дякуємо. Ольга Яценко, дієтолог, сьогодні була в ранковому ефірі і говорили про правила здорового харчування на кожен день.